У вересні в Кропивницькій зачастили з робочими приїздами столичні політики та міністри. 16 вересня тут побувала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Відвідини очільниця медичної галузі почала не з профільних питань. Поїхала на огляди на ремонту міжнародної дороги Знам'янка-Луганськ і Зварине. Допомога дуже довго доїжджає. Або лікарі, або наші громадяни, як хочуть до лікарні, або до своїх лікарів, то як... Нашому міністерстві ми також дуже зацікавлені, щоб ті дороги були хороші, щоб пацієнти мали доступ до тих послугів медичних, які потрібні. Вже за 4 дні цю саму трасу інспектував прем'єр-міністр. Можемо говорити про те, що у цьому році область вже отримала 225 мільйонів гривень. Це порівняно з тим, що в минулому році це був 0. Тобто на обслуговування у нас зараз 160 мільйонів, в тому році було десь 120. Да, тобто на обслуговування ми маємо плюс 40 мільйонів, якщо це так в цифрах, то десь там 25% більше. А на капітальне будівництво, то в нас від 0 до 225 мільйонів. Ну, зараз чверть мільярда, я думаю, да, що це добре. Але саме головне, що ви дуже раціонально використовували як технологічний підхід, так і кошти, які ви витрачаєте. Володимир Гройсман наголосив, цього року в реанімацію українських шляхів вкладуть 19 мільярдів гривень, наступного вдвічі більше. Цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично ми за декілька місяців привели систему до здатності працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях самі такі критичні точки по ним відбуваються роботи. Ще через 4 дні область приймала ще одного столичного міністра. На свято вересневих самоцвітів завітав міністр культури України Євген Нищук. Він урочисто відкривав захід, разом з усіма покладав до пам'ятника квіти, ходив на екскурсії та висаджував дуба. Щоб це місце хотіли потрапити наприкінці вересня зі всієї України. Мені кажуть, що тут збирається 3-5 тисяч. Це треба, щоб пробили звідусіль всі, хто любить українське мистецтво, театральне мистецтво, хто просто любить творчість, хто любить українську землю і наші витоки. Тому будемо все для цього і робити. А сьогодні я просто щиро вітаю усіх, хто прийшов сюди. Без зайвого ажіотажу місто відвідала нардеп Юлія Тимошенко. 27 вересня разом з однопартійцями Вадимом Івченко та Іваном Кириленком провела форум в театрі Марка Кропивницького. Говорили про землю та справи аграрні. Для України аграрний комплекс, сімейне фермерство, одноосібні господарі, які обробляють землю. Це справжня цінність, це наше сьогодення і наше майбутнє. І тому слухати їх, реагувати на їх сигнал – це абсолютно обов'язок української держави. Наступного дня в Кропивницькому ще один народний депутат Верховної Ради України. З робочим візитом тут побував екс-губернатор Кіровоградської області Сергій Ларін. Політик поспілкувався з містянами та взяв участь у записі передачі «Депутатська година». Говорили про події в Україні та обласному центрі. Я вважаю, що політика повинна бути на рівні Верховної Ради. Там депутати можуть чупитися, сперечатися і так далі. На рівні обласної, районної, міської влади політики не повинно бути. Міська влада повинна займатися дорогами, каналізацією, водопостачанням, тепло, господарством. Наступного дня, 29 вересня, візит ще одного урядовця. На відкриття міжнародної виставки «Агроекспо» приїхав міністр агропромислового розвитку України. Тарас Кутовий взяв участь у урочистому відкритті виставки, переглянув експозицію та дав прес-конференцію. Ми хочемо зробити програму, де ми хочемо підтримувати купівлю техніки іноземної і української, але у випадку, якщо фермер буде купувати техніку українського виробництва, то обсяги підтримки ми хочемо збільшувати за рахунок цього стимулювати. Тому от ця прозора система підтримки на 1 гектар – це те, чого ніколи не було в історії України і те, що, на мою думку, повинно стати ефективним інструментом. Найближчим часом в області чекають на приїзд міністра палива та енергетики України. Інна Примак, Анатолій Басистий, «Погляд».